Доброго дня! В ефірі Суспільного телебачення «Поділля-Центр», випуск новин, в студії ведуча Світлана Поробок. 1 200 000 000 гривень з державного бюджету виділили на будівництво сучасних арт-складів у Цвітосі Славутського району. Про це заявив президент Петро Порошенко під час візиту до Старокостянтинівського району. Склади боєприпасів, що в Цвітосі, найбільші на Хмельниччині. Окрім зведення там сучасних складів, будуватимуть дороги на технічній території арсеналу, а також будуються сучасні засоби сигналізації та пожежогасіння. Про це нам телефоном повідомив офіцер регіонального медіа-центру Міністерства оборони України Андрій Агеєв. 5 тонн жолудів збираються заготовити працівники Старокостянтинівського лісгоспу цієї осені. Насіння зберігатимуть в спеціальних холодильниках або викопаних у землі ямах. Із жолудів лісівники вирощуватимуть сіянці, які висадять на місці зрубаних старих дерев, повідомив лісничий Грицівського лісництва Олександр Доманський. За його словами, дуб звичайний рясно плодоносить раз у 7 років. 2018-й – саме такий рік. Для того, щоб створити насадження високопродуктивне, потрібно висадити на 1 гектарі приблизно 2500 штук молодого дуба. Ми кожний рік садимо лісові культури, не тільки дуба звичайного. Там, де ми зрізаємо сосну, садимо сосну звичайну з модриною європейською. Ну, обов'язково, де зрізаємо вільхові насадження в болотах, садимо вільху, але обов'язково робимо лісовідновлення. За словами Олександра Доманського, в Грицівському лісництві найбільший в області розсадник дубів та інших цінних порід дерев. Площа цього розсадника невеличка, 50 сотих, але по садивного матеріалу, що вирощується на цьому розсаднику, нам вистачає для потреб свого господарства, для забезпечення інших лісництв. Новий спортивний майданчик відкрили сьогодні біля загальноосвітньої школи номер 27 у Хмельницькому. На нього з міського бюджету виділили 1,5 мільйона гривень. Про це повідомив хмельницький міський голова Олександр Симчишин. Це 14-й майданчик, збудований в обласному центрі впродовж останніх 2,5 років. Роботи з його облаштування тривали з серпня. Більшість спортивних майданчиків, вони, власне, от такого типу, для гри в міні-футбол, штучним покриттям. Ну і десь третина спортивних майданчиків, вони багатофункціональні, тобто на них можна грати міні-футбол, великий теніс, волейбол, баскетбол, гандбол, ну і займатися, скажімо так, фізичною культурою. Наразі в Хмельницькому будується ще 5 таких спортивних майданчиків різнофункціональних. Ну, фактично, ми плануємо там найближчим часом вже мати 19 нових спортивних майданчиків. Це пришкільні спортивні майданчики, як от, власне, цей, 27-ма школа, так і вуличні. До 56 осіб зросла кількість хворих на кишкову інфекцію в Нетішині. Про це повідомила завідуюча відділенням Організації епідеміологічних досліджень обласного лабораторного центру МОЗ України Тетяна Федак. За її словами, у 31 пацієнта лабораторно підтвердили сальмонельоз, 18 хворих наразі лікуються амбулаторно, 15 перебувають в інфекційному відділенні Нетішинської спеціалізованої медсанчастини. 23 пацієнти виписали. Зареєстровано 56 випадків сальмонельозу серед дітей та працівників ДНЗ номер 6 райдуга міста Нетішина. Із них 44 дітей. В 31 хворого виявлена сальмонела ентерітідіс. 23 особи на сьогоднішній день виписані з інфекційного відділення медсанчастини міста Нетішина. Залишається на стадії лікування 15, амбулаторно лікуються 18. Ті, що на стадії лікування знаходяться, це хворі з середньою ступінню важкості, амбулаторно, які лікуються, 18 легкою ступінню важкості. Нагадаю, діти та вихователі Нетішинського садка номер 6 з симптомами харчового отруєння почали звертатися до медиків наприкінці минулого тижня. Як повідомила Тетяна Федак, експертиза виявила збудних сальмонелів в очах, харчоблоці і в приміщеннях дитячих груп. За фактом порушення у цьому дошкільному закладі санітарних правил і норм, відкрито кримінальне провадження. Санкція частини 1 статті 325 передбачає штраф або ж позбавлення волі до 3 років, сказала прес-секретар обласної поліції Інна Глега. Власний мультимедійний проєкт «Розділові» вперше презентує у Хмельницькому поет Сергій Жадан.
Про це нам повідомив начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Свої вірші Сергій Жадан читатиме у музичному та відеосупроводі. Побачити і послухати проєкт розділові можна буде 17 жовтня о 18:30 у міському будинку культури. Що таке розділові? Це такий певний перформанс, сплав різних мистецтв. Це поезія, це музика і це відеоарт. Тобто ми почуємо вірші Жадана під супровід музики і, відповідно, який буде підсилюватися відеорядом, який буде створюватись просто от на очах у людей. Ну і що хотів сказати, що цей проєкт, він не є сталим, то він постійно змінюється і, власне, постійно йде якась імпровізація на сцені. Тому, якщо 6 років назад це була одна поезія Жадана, то вже сьогодні це зовсім інші вірші, інша музична партитура, ну і, відповідно, інший відеоарт. Народні пісні у роковому аранжуванні звучатимуть в обласній філармонії 14 жовтня. До свята Покрови хмельницький гурт «Моторола» та академічний ансамбль пісні і танцю «Козаки Поділля» підготували концертну програму. Програма буде патріотичного спрямування, там будуть козацькі пісні, повстанські пісні, стрілецькі пісні, пісні про Україну, а з «Моторолою» це буде нове бачення козацьких пісень у рокових обробках. Гурт «Моторола» не вперше виходить на одну сцену з козаками Поділля. Колективи мають спільну концертну програму, у якій 13 пісень. Цю програму ми пропонуємо як альтернатива нашій моторольній програмі авторській. Звичайно, буде родзинка в цьому ювілейному концерті, тому що візитівка ансамблю «Козаки Поділля» є пісня, яку свого часу написав Болема і Мирослав Воньо. Це «Козацькому роду нема переводу», і я спробую заспівати цю пісню разом з ансамблем «Козаки Поділля». Спільний концерт «Мотороли та козаків Поділля» відбудеться 14 жовтня о 17 годині в обласній філармонії, а 17 жовтня о 18:30 колективи вдруге виконають цю ж програму. Інформаційний підсумок четверга 11 жовтня ми підбиватимемо о 19:00, тож я з вами не прощаюся, тоді і зустрінемось.